скажу, що в місті немає нікого, ніякої місцевої влади немає в цій станиці Луганській, все закрито. Міськрада розбомблена, де теж були так звані ополченці, так? Цілий південний квартал міста, там вся вулиця майже розбомблена від мінометів. Також є дуже багато поранених серед мирного населення. Ми заїхали в лікарню. Зараз лежить там трохи більше як 20 людей з осколковими пораненнями. Деякі дуже важкі, лежачі, але в лікарні немає ні світла, ні води. Воду використовують технічну з пожежних машин лікарі. Немає газу, практично немає бензину для автомобілів швидкої допомоги, щоб кудись вивезти людей. Ситуація реально в лікарні дуже критична, і лікарі дуже негативно до нас були налаштовані. І так само хворі були дуже негативно налаштовані. Говорили, що от українська армія це зробила, вони вважають. І взагалі я скажу, що от багато людей там голосували на референдумі, вони сьогодні не приховували цього, що вони голосували. Вони говорили, що ми думали, нам вже все набридло, ми хотіли краще життя, тому ми голосували. І зараз вони говорять, що от дивіться, в нас немає пенсії третій місяць, в нас немає зарплат, нам закрили казначейство. Я кажу, а хто вам пенсії до цього виплачує? Вони кажуть, ну ми заробили ж на пенсії, чого нам не мають виплачувати? Тепер, звісно, казначейство закрито, зрозуміло з яких причин, і люди нічого не отримують. Просили навіть у нас сьогодні гроші на те, щоб купити олію там на базарчику. Ну така реально сумна ця вся картина виглядає. Дуже багато людей переляканих від цих мінометних обстрілів. Тому що кожен день практично обстрілюють, як ми самі бачили, з тих воронок, з тих будинків, які обстріляні, видно, куди летять снаряди. Це Зміїна гора, де от вона за станицею Луганська, в напрямок за станицею Луганську, в напрямок Луганська. Вони там виставилися на цій Зміїній горі сепаратисти, стріляють з артилерії, стріляють снайпери там. І от з цієї Зміїної гори все повністю ця станиця прострілюється. Тобто це містечко як на долоні, як розумієте. І от туди летять снаряди в цей перший південний квартал зі Зміїної гори. Але от люди вважають, що це армія їх обстрілює. Майже всі так думають. Вони звинувачують у всьому солдатів. Дуже мало таких, що підтримує армію. І ну, солдат така ситуація насправді дуже непевна. Тому що от ми, наприклад, йдемо, і тут їде чоловік на мопеді, каже, а що ви здесь делаєте, що ви здесь знімаєте? Ага, типа, понятно. І нам солдат зараз каже, так швидко в машину і втікаємо, тому що зараз буде артобстріл. Ця людина, можливо, якщо вона так говорить, значить вона теж зараз передасть, кому потрібно, і будуть нас обстрілювати. Тобто і там це відбувається щодня.